Я приїхала познімати відоси і погуляти на території університету з тим розрахунком, що сьогодні немає людей і буде досить тихо, тому що неділя і вже друга частина доби. Але, як виявилося, я щось не розрахувала. Дуже нозі, тому що тут якісь естафети проходять. Щось там бігають люди, діти, студенти. І також досить багато інших людей, які просто тут також гуляють і займаються спортом. Ходять, але, мені здається, починається дощик. Ще я помітила цуцика, який сидить на місточку. Він, мабуть, прийшов з господарем гуляти. Оцей чоловік, я вважаю, що це господар цього цуцичка. Які тут гуляють, ти моя лапочка, а ти моя дитя, ти який гарний. А тут маленька бусинка, що ж ти сидиш? Де твої тато чи мама? Той чоловік твій тато чи ні? Так, зараз такий вітерець піднявся трошки. І це добре, і це добре. Бля, так і сидить малеча. Я сподіваюся, що він, ну, його не кинули. Ну, тут начебто песиків не їдять, це не Корея, це не Китай, але все одно якось так стрьомно за малече, воно таке мале. Наступного разу я бачу, як тут песиків, ну, побачу, подивлюсь, як тут песиків гуляють, то я думаю, з малими сюди можна приїхати, вон там діти гуляють. А ні, песичок іде. Я думаю, що все ж таки оцей чоловік, якийсь він безвідповідальний батько. Але це, мабуть, жіночка. Я так думаю, що вони все ж таки з тим песечком. Дитина, ну що ти там сидиш така розгублена? Ну хоч ото підходь, знаєш, забирай. Але якщо в нього є господарі, то мені не треба, знаєте, щоб проблеми ото були. Коротше, я не знаю, я зроблю, ну, кружочок пройдуся. Якщо дитинку ніхто не підбере, це треба щось вирішувати і ходити питати. Знаю, я не знаю, чутно вам, як там діти бігають по університі. Ну, погодка хороша. Я так скажу, що для цієї місцевості сьогодні і не досить жарко. Ой, тепер не йде з голови той песик, розумієте? Але якщо його забирати, це куди його забирати? Коли своїх дітей двоє, да? І що робити? Що робити? Ну, зараз я ж кажу, всі люди тут ходять, займаються спортом. Різного віку люди. Різного, я ж казала, зараз кружочок зробити і розібратися, почекати, чи у той малечі будуть господарі. Це якщо його, наприклад, ветеринарку завести, перевірити на чип чи на щось таке. Я, звісно, зовсім про інше хотіла відео записувати, але зовсім про інше. Так, пальця прибрати. Там ще стадіончик теж такий. Я взагалі хотіла зовсім про інше балакати. І тема у мене для відео була, але я кажу, я така, як от бачу тваринок, відразу таке, знаєте, стан такий, що треба щось робити. Я не знаю, от зараз я зробила ще кружечок, і ця дитина, вона так і сидить на дорозі. Вона так і сидить, зараз покажу. Все. Так і сидить, малеча когось чекає. Кого ти чекаєш? Тепер хоч поруч сідай з цією дитиною і теж чекай. Риба моя, ну ти не схожий на безхатька. Невже ти якось загубився? Не знаю, наче цей песик, він за якимись людьми побіг. Але я зараз ще поспостерігаю, чи то дійсно його родина. Коротше, на щастя, ця дитина має родину. Під'їхав чолов'яга на мотобайки, і він ще з одним песиком, і туди стрибнув цей песочок.
жовтий мотобайк, ага, з песиками. І він зараз від'їжджає, так наблизити. О, бачите, бачите, сидить собаця. Малий. Тобто він не безхатько. Слава всім боженькам, велесу слава. Не безхатько, не безхатько. Ой, то я вже забирати його хотіла, того песика. Ой, ну з песиком розібралися, все нормально. Поїхав малеча зі своїм господарем на мотобайку. Це добре, тепер можна якось так розслабитися, гуляючи тут, схопити трошечки свіжого вітерця і вже вести бесіду. Так, ну тут нічого такого особливого. Знову спортсмени бігають, люди займаються спортом різні. Це дуже добре, я вважаю, що це дуже добре, коли люди знаходять вільний час для того, щоб присвятити це заняттям спортом. Це все ж таки великий вклад в здоров'ячка, як не кажи. Звісно, класно, коли регулярні ці заняття спортом, а не, як ото кажуть, не случай від случаю, да, випадок від випадка, не скажеш. От, ну, все ж таки, все ж таки. Зараз просто я пропустила майже тиждень, з більше навіть тижня регулярних тренувань, в зал не ходила, ну, через температуру, через те, що я так конкретно мене протягло в тих горах. І воно дало свої ускладнення і на коліна, і на кістки. І як ото, знаєте, грипозний такий стан грипозний, коли тебе просто ламає костоломкою, температура хуяча. Вибачте, висока була. От, але зараз вона також щось не температура не спішить спадати до 36,6, як і має бути. А все ж таки тримається 36,8, 36,9, ну до 37, так от. Ну, хто знає, може так конкретно, тому що якщо вірити лікарю, він сказав, що це як змішане таке, і простила ти, і все на світі, що тільки можна було, і кондиціонером продула. І як мені він чуть не впала. І як мені лікар пояснював, гляді, які квіточки там, це ромашки, мабуть. Зараз наближу покажу, тут місцеві ромашечки. Вони не такі, як наші, але все ж таки схожі. І як він мені лікар, сказав, що це в кондиціонерах також живе багато різноманітних бактерій. І вони такі, ну, коротше, досить для людини небезпечні. І якщо він каже, якщо є змога, це треба менше проводити часу під кондиціонером, а більше використовувати очищувач повітря. Хоча зараз у нас нормально, у нас у межах норми. Все в межах норми. Отак, тут водичка якась гарна, треба подивитися, познімати. Так, лотосів тут немає, але все одно так цікаво, цікаво. От. Ну і що ще? Частіше міняти фільтри на кондиціонерах і частіше їх чистити. Якось так. Так, йдемо тут ще все подивимося. Все. Так, не задавіть мене, будь ласочка, коли проїжджаєте. Отут гарненько, досить гарненько. Це повезло, що сьогодні в неділю немає цього, скажіть мені, сонечка такого. Я підійшла сюди, щоб подивитися оці квіточки. У нас, я пам'ятаю, такі квіти продають як вазони. Як вазони такі, щоб вони були, знаєте, для цього, скажіть мені, домашні. Так от, у нас же такі квіточки, вони продаються як вазончики, щоб ото в хаті, знаєте, росло. Пам'ятаю, колись хрещені купляли такі на день народження. От. А тут вони, бачите, просто як на вулиці. Слухайте, ну такі красиві. Такі, і вони такі, оці листочки, вони не тоненькі, вони не тоненькі. Вони досить такі, знаєте, пружні. Гля. Я не пам'ятаю, як. Це дуже популярна така рослинка, але я не пам'ятаю, як у нас ті квіточки називаються. Це схоже, як у нас в Україні росте. Ляйки, ляйки. Ну таке у них цікаве це все. Кольори.
приємні, приємні кольори. Я колись дуже любила оці всякі горшики з квітами, розводила їх. І це я молода тоді ще була. Скільки це мені років було? Та мені, блін, 20, мабуть, не було років, як я ото любила. А тут, гля, який такий багряний йде, темний, бордо, з рожевим. Ну, це вообще, конечно, шедевр. Це так, зараз треба зафоткати. Зараз оце починаються темніці, темнішати, і починають оці, скажи мені, москіти. Університет. А це. О. І починають москіти злітатися, от що я вам скажу. Птички літають такі крикливі. Тут теж гарний такий вид, можна зафоткати. І от, я була тоді, ну, молоденька, але я так оце любила, і хрещена моя, знаєте, теж любителька квітів, вона їх розводить, ото в неї там вообще стільки багато тих квітів, і прям вони оце у неї і в вазонах, і є ще така роза, ну, ця роза, бачите, вона величезна, прям в неї такий каці росте. Мені оце ще привернув увагу, бачите, яка флора і фауна, слухайте. Ну, цікаве, гля, такий, о, це бач, що робиться? Це з одного боку листочка, воно колюче, з одного боку листочка йде фіолетове, гля, як цікаво, а з іншого воно йде зелененьке. Це тиба, воно наче двостороннє таке, двохкольорове, два кольори тут. Клас, що це за рослина така, я не знаю, і тут немає ніякої картки. Щоб воно, знаєте, як буває, іноді там підписують назву рослини, тут немає жодного. Ну, все одно цікаво, красиве. Так, ну ладно, далі підемо. Так от кажу, я тут сама от тільки в перший раз, бачите, тут, мабуть, якісь заняття проводять. Оце дошка, бачите, висить, а якісь стільці стоять і ці... Рукамийнички є. Угу. Мабуть, вони не працюють. Ні, працюють. От, і це щось на кшталт, мабуть, якась сцена стоїть, теж, мабуть, гульба, яка йде, чи тренування, чи може там просто фітнеса пригають. Хто знає, чи естафети якісь проводяться додаткові. Гля, які пальмочки красиві, тоненькі такі, і так вони гарно виглядають на цьому фоні. Гля, такі стриненькі, гарненькі пальмочки. А є вода. Смітничок стоїть, оце ж річечка там проходить, там, мабуть, якась розочка. О, оце ж я вам про квітку розповідала, що у моєї хрещеної така роза. Оце щось таке теж велике і прямо в катки. А тут, гля, воно ще й плодоносить. То яблука, не яблука, я не знаю, що воно. Лімонне. Ай, це лайм, здається. Слухайте, це що так лайм росте? Ото мені повезло, гля, зараз приближу. От скажіть, це лайм, це чи що це гуава? Я ще той мічурин, понімаєте? Ні, я не думаю, що це лайм. Якийсь фрукт, але я не знаю, що то за фрукт. Гля, яке воно цікаве. Я не знаю, що це. Правда, не знаю, якийсь такий фрукт. Ну, я думала спочатку, що це лайм, але воно наче на лайм не схоже. От, бачите? Гля, тут зразу 4 вродила, ба? Ага. 4 відразу вродило. Цікаво. Думаю, що воно так болотцям припахається, що це річечка ота. Мабуть, колись була тут річка. А зараз просто щось стояче, таке водичка стоїть. Ну, бажано туди не лізти, хто знає. Це ж все такі тропіки, це навіть не субтропіки. Так, ну, тут все, що завгодно. Ай, блін, вже гризе щось, понімаєш? Що за все завгодно може жити? Угу. Виходить, я знову вийшла на оцю дорогу. Зараз хочу повернутися і далі знову познімати. Діти туди-сюди ото катаються. Ну так от. Це така рослинність навколо університету. Зараз ще туди трошечки підійметимося, пройдемо, поглянемо. От ще квіточка зростає. Квіточка, кустятко. Бюшес, кустик. О, тут туалет є, це добре. Мені цікаво, він працює. Бо я так чаю напилася перед тим, як деревце, перед тим, як оце
Значить, він тут займати тут. Ага, реструм. І тут багато корпусів насправді, багато так, корпусів різних. Є дормітері, це як його звуть? Дорм, це общага. От. Гуртожиток, гуртожиток є. От. Реструм. Ага, чи працює цей реструм? Давайте перевіримо. Світло тут є? Чи нема? Чи зачинено, чи відчинено? Не знаю, зачинено. Не сходиш ти сюди в цей реструм. А ну чоловічі теж зачинено, так? Зачинено все. Ну, дякую на тому. Всяке буває, ну не сюди, так інший знайдемо. Слухайте, це таке відео, знаєте, воно наче для стріму Spiritual Community. Ну це Мона тут, знаєте, як місце для молитви. От, о, там щось таке зелене, це така водичка, бачите, зелена? Угу. Ага. Я бачила, тут вдень працювали фонтани. Оце там фонтани. Оце воно така болотіста. Бачите, ця водичка болотіста. Виглядає, наче килимок. Наче, здається, що ти туди пробіжиш, стрибнеш, і буде там щось таке м'якеньке, а ти туди булькнеш. Я кажу, такі відоси добре знімати, знаєте, як ото стрім. І щоб тобі задавали, ну, наживо, щоб тобі задавали питання, а ти на ті питання відповідав. Угу. Так, не стояти довго під деревами тропічними, тому що, а це водосток, бачите, як воно стікає тут сюди водичка, коли йде дощик. І от такі екскурсії робити. Угу. Так, це щось. Плоди. Оце, мабуть, так пальмочка ця розмножується. Оце хіба пальма? Ні, це не пальма і не бамбук. А може розновид бамбука, тому що схоже. Гля, як красиво. Ну там щось лазить, щось копошиться, тому близько, я думаю, краще не підходити і не знімати. Ще сюди кудись сходжу. Ні, ну все це, звісно, добре. Але туалет б не завадило пошукати, воно то схоже, знаєте, якесь на туалет чи на туалет, на що воно схоже, непонятно. Так, тут якісь двері, якесь складське таке приміщення. Угу. Тут я була там вже, чи не була, я не пам'ятаю. Круговерті, це, мабуть, дормітер. Зараз переглянемо. Ну, я бачила, що десь там дормітері, воно в іншій стороні було. Тут, бачите, оце, мабуть, річечка, про яку казала, що вона як підсохла, але ж водичка тут є. І тут щось на кшталт. Лотоса, не знаю, щось ростить. Угу. Щось воно там зростає. Так, це кава, кав'ярня, яка не працює зараз, де? Угу. Так, тут у нас обережно, щоб не причепитися. А там, мабуть, хтось живе. Стопудово хтось живе. Я так розказую, знаєте, обережно ходіть. О, з собаками люди гуляють. Обережно ходіть, щоб не причепитися. Так розказую, знаєте, наче ви зі мною тут. Ні, ну так і є, ви зі мною ходите, але ж віртуально. Оранж кофі, але віртуально. Ну, воно зачинено зараз, я так розумію. Що воно зараз не працює. А до котрої воно працює? Що там пишуть? До четвертої. Ну, до четвертої. Тобто вже воно, бачите, зачинене. Ну, то так непогано. Ну, якщо тут сидіти, бачите, я думаю, що тут комарі срацю нажигають. Ну, все для студентів. Ну, ось із хорошого я впевнилася, що тут можна гуляти з песиками, тому що я бачу, люди ходять і навіть з такими немалими.
чолов'яга ходить з великим песиком. Я думаю, що зі своїми малими я тут цілком можу нормально гуляти. От що я скажу. Угу. Так, ну, мабуть, мені треба дійсно повернутися, щоб знайти цей раструм знайти. Угу. Зумбу танцюють. Тільки треба подивитися, по яким самим. Ось. Ось тут танцюють зумбу, треба тільки вичислити, коли саме. Люди бігають, спортом займаються, а я ходжу туди-сюди, ляса точу. Херню стрідаю, ляса точу. Ну таке. А що? Я зараз бігати не можу. Через біль в колінах. А хочеться, чесно, хочеться побігати, але от чесно скажу. Коротше, це знайшла такий автомат. Таобін. Таобін – це з китайського. Тао переводиться як конверт. І це як, ну, мається на увазі як кофейне зерно, кавове зерно в конверті. І тут усе таке, вони, бачите, роблять. Тут список є, що до чого. Місцевою мовою, японською мовою і, звісно, як і прийнято у всьому світі, це англійською. От. Так, тут є у нас ось таке. Дивіться, тут є, що у нас є. Щось у нас таке є, кава є, чай є. Щось таке всяке кофейне, сода і напої, пепсі, севен ап, протеїн. Оце добре, протеїн шейк. І якась ще там хірабора. Тобто оце такий, оце такий вибір. А скільки тут мов? Цікаво, цікаво. Але мені не подобається, що тут якось воно стоїть і виглядає не досить чистим. Так, це от, бачите, як декор пропонується по кава. Ага, цікаво, цікаво. Скажу я вам, що людей до вечора все більше і більше підтягується. Так, а що я так хилітаю телефоном? Все більше і більше людей приїздять для того, щоб займатися спортом. Якщо чесно, шановні, тут туалет виглядає, звісно, якось ужасно. Жахливо виглядає, отак от все це виглядає. І тут взагалі щось таке отак от. Позаду мене стояли люди і чекали, поки я перестану знімати туалета. Тому я так швиденько, бачите, тут піляли усі дрова, щось таке. Прикольно, якби у мене тут комін десь був, я б оце дрова. Що це за дерево? Я не знаю, що це за дерево. Раніше розбиралися, бачите. Зараз навіть. Зараз не можу навіть сказати, що це за дерево. Ну це ж, до речі, не наші дерева. От якщо б то дуб був, чи березка, чи щось таке, я б то, звісно, в курсі була. От. Ну, я думаю, що сауна тут також є. Ви якась не маленька. От. Ну, все, що треба в спортзалі, мається. Це ж я, понімаєте, перед спортзалом ходила, знімала і розказувала про цей кондик. Про цей кондик розповідала. І розповідала я, а не глянула, що я телефона вимкнула. Розповідала я про балкончики. От. Угу. І плавно перейшла до спортзалу, а це я думала, що вже там познімала, порозповідала, а я нахіра не розповідала. Ну, точніше, я розповідала, але я розповідала це, знаєш як, тихо сам собою я веду бесіду. Угу. Тут так цією стружкою пахнеть. Так, стружкою добре пахнеть. Дрова. Отже, якщо мене не виженуть, я вирішила тут походити, трошечки познімати.
А ні, там прибиральниця. Я думаю, що вона там прибиратися прийшла і зараз мене нагонить. Коротше, я зайшла, і оця територія, вона... О, басейн, зараз подивимось. І вона, оця територія вся належить у цьому житловому будиночку. Так, там басейн є. Я хочу подивитися, що там. О, я казала, що тут цей спортзал іде і йога-рум. Хочу зняти басейн. І там, то, бачите, для передягання. Це можна було сюди зайти, туалета, сходити. І я думаю, що треба тут нормально руці помити. Зараз я нормально руці помию тут. Тому що там, де я знімала, там не було мила. Балкон цей невеличкий басейнчик. Слухайте, не мені подобається тут. І дуже чисто тут, і краєвид непоганий. Зараз наближу. Гля, там гори. Лебеді, все як треба. Діти без сну. Зараз ще треба сходити на цей місточок, подивитися, що тут на цьому місточку. Так прикольно. Слухайте, ну мені справді тут подобається. Тут є територія, є парковка. Є своя така непогана територія. Щось там якийсь там ресторанчики, кафешечки. Ну це все, я ж кажу, це все поруч з цим. З університету. Це китайське, там, здається. От зараз покажу. Це китайський там жральня китай. А, шаба там. От. Так. Красиво. Кафешечки, да. Бачите. О. Дуже так. А, це все це йде кафе. А, Лінді. Угу. Бачите. Заклад громадського харчування. Заклад громадського харчування. О, тут це. Гляньте, як тут чудово. Знаєте, як тут цікаво. А це, виходить, така труба. Ні, я туди не полезу. Я туди не полезу. Боже, тут ще якесь щось таке. Коротше, цю трубу. От бачите, як немона в цих на підборах, немона так, немона ся. А дітям мона. І вони всю в ту трубу залізають і там спускаються. Ой, як чудово. Я думаю, що це заклад в'єтнамської кухні, начебто. А ну, що тут пишуть? Дом там. Every apple. Понятно? Ось так от. Цікаво, цікаво. Ну це зручно, це зручно. Це виходить, як зразу на територію цього житлового комплексу все, що треба, знаходиться. О, все таке.
І сюди приїжджають. Та тут і спа є, слухайте, і це ж все до цього, блок маунтин, а до цього житлового комплексу належить. Тут тобі і спа, тут тобі і сра, тут тобі і харчевні, тут тобі і кафішопи. Тут така нормальна інфраструктура, і тут гарно, бачите, тут красиво. Слухайте, я думаю, що треба ще туди прогулятися. От зараз ми тут спустимося, ще подивимося, що до чого. Там якесь озерце я бачила, то я хочу познімати. Угу. Це ж дітки там бавляться. Бачите, як воно цікаво. Все тут так ото продумано. Все продумано. Все не просто так. Там Шрек, а цей Халк, бачите? Це не просто так. Я думаю, що тут зняти житло недешево. І чи здадуть з песиками? Хоча якщо тут люди гуляють з песиками, то розраховано на те, що тут можна з песиками. Слухайте, це йде озеро, а ото лотоси. Аутолотоси, там ще, бачите, сральні, вбиральні. Слухайте, ну краса. Краса. Ой, так, ну до ввечері я ж кажу, що комарів капець. Тому, щоб вони не нажигали, треба так швиденько ходити, знімати. А я ж хочу вам показати лотоси, наче я не показувала на оглядовому каналі. Понімаєте, наче я на оглядовому каналі не показувала вам лотоси, як квітнуть. Я показувала, і там дуже красиво. Якщо ніхто не знає, раптом у мене ж є другий канал, влогово-оглядовий. І там я возила вас, шановні, ну точніше глядачів того каналу, шановних, я возила в теракоту. І там, в тій теракоті, прям такі гарні лотоси. А тут прийшла, десь там розквітла квіточка лотоса, десь там розквітла квіточка лотоса, десь щось, і все. І не бачно воно. І не бачно. Я ж кажу, такого відоса, такі відоси добре знімати, як будуть наживо. Але бачите, у Ютуба помінялося щось. І тепер я, ну, наживо, якщо в тебе там, ну, немає стільки, скільки треба там глядачів, слідкувачів треба трошечки більше, то тоді можна буде знімати наживо. А це от саме добре так, щоб просто ходити, розмовляти, розповідати, що воно куди. От. Ну і тут же ж знову малеча гуляється. А, малеча гуляється. Ну, красивенько. Гарнюня, гарнюня, звісно, гарнюня. Треба зараз сходити пізнати, що воно тут по цінах. Я б з радістю сюди переїхала, в той кондік. Ну, коротше. Люди тут з'їжджаються, і вони ж їдуть сюди, мабуть, щоб вечеряти. Так, білі також люди є. Ну, це ж шаби. Слухайте, оце я вам таку екскурсію зробила. Я думала, що екскурсія у нас буде сьогодні така, знаєте, невеличка. Угу. Невеличка. Слухайте, оце я прийшла, і це я пообідам ще. Але я сюди оце прийшла, тут так смачно пахнеть, що я прям, знаєте, така, що поз'їла щось. Ні, тут реально смачно пахне. Родненькі мої, любі мої, я маю вам показати, це ж є рожеві, о, пінк, є пінки-пінки. Ви тільки погляньте, яка краса. Бачите?
Ой, шановні, я не можу вам передати, як воно добре пахне, ці квіточки. Ці франджипані, або лілаваді, або плюмерія. В них багато є різних назв. От. Тут так добре пахне. Я люблю, знаєте що, ловити флешбеки. Флешбеки, коли я, наприклад, от перший раз в ту чи іншу країну прибула, і коли щось там красивеньке побачила, і коли вони мені там, знаєте, запам'яталися. От. Це така хороша будівля. Мені дійсно там сподобалося. Я думаю, що з цими балкончиками воно буде коштувати недешево. Недешево. Слухайте, треба перевірити мікрофон, бо я не знаю, я щось ото балакаю. Куди я балакаю, з ким я балакаю. Непонятно. І тут така і територія, бачите, і о, гляньте, ну культурна. Культурна, культурненька. Як каже одна з моїх улюблених блогерок, каже, атмосферненько, атмосферненько. Бачите, щось мене вже гризануло. От там на вечір люди приїжджають. Єсти, пити. Неділя. Ой, господи, це я дьорнула так навушника. Неділя, вечір. Це, мабуть, не працює. Ну да, як воно без колеса буде їздити. Прям хочеться тут погуляти. Я думаю, що там добра територія оцього. Тут всього стоїть два білдинги. Всього два кондіка. Получається, це як ото житловий комплекс, який чисто має дві забудови. От. Це дуже класно. Що воно, бачите, получається, що і не це, не циганський табор. Не циганський табір на 355 там тисяч осіб, а що людина небагато, і всі получається один, одного знають. І оце я не знаю, що прийшла, йшла, понімаєш, і прийшла. Ага. Класно, класно. І такі цивільненькі ці балкончики. Ну, видко, що на дві кімнати, тому що там по два кондиціонери. Ну все прям насправді логічно продумано. І мені дуже сподобалося, що гарний спортивний комплекс є, такий хороший цей спортзал. І кімнатка для йоги є, і роздягальня, переодягальня, і все, що необхідно, там абсолютно є. Це круто. Так, мене та. Мені дозволили прогулятися отут, по цьому, по території. Тут офіс знаходиться, і можна буде потім в цей офіс прийти і спитати, що воно так у мене не поняв з камерою, що таке. Гляньте, яка хороша парковка. Не така, в общем, сральня, як ото, де я живу. Слухайте, я хочу дізнатися насправді. Скільки тут що коштує, я б сюди приїхала, якщо чесно. Я чесно скажу, що мені тут поки що, ну от по території гуляю, да, мені все тут сподобалося. Я думаю, що треба з'їхати оце в офіс і спитати. О, веспочка, гляньте, яка гарна веспочка. Вони важкі насправді в керуванні, ну для мене важкі, я не знаю. От, і що я хотіла? А, і в офісі це спитати, чи є воно тут pets-friendly, чи ні, чи взагалі. От зараз ще потім той подивлюся інший. Ну, виглядає дуже гарно, виглядає зелено, не так, де я от живу, понімаєте, як, я не знаю, як присутня якась. Така гарна територія, доглянута територія, я скажу так. І подобається те, що тут дійсно і кава-шоп, так сказала, наче, понімаєте, наче я каву п'ю. От.
наче каву п'ю, але ж все ж таки, ну гляньте, все-таки зелененьке. І побачила я там, люди ходили з цуциками, і з великими цуциками люди ходили. І це, я думаю, якщо тут з цуциками, ну має бути тут pets friendly. Чому би ні? Це ціна тільки питання. Питання ціни тільки, скільки воно буде коштувати. О, там якесь болото. Ну, мабуть, москітів дохіра. Але все одно. Москітів, звісно, може й дохіра. Не знаю, виглядає непогано. Виглядає непогано. Мені подобається. А ось тут бачите, там з одного боку один вхід, а це в інший білдинг, отут вхід. Це виходить, що тут наче два офіси. От перший йде офіс, де? І другий йде офіс. От. Тобто управління кожного білдинга окремо. А це я не пойму, це що, получається, що тут якось двохповерхові. Тобто це сьомий поверх, і там йдуть начебто двохповерхові квартири. Це так виходить. Ну таке. Угу. Намагаюся розібратися. Це з великими отой до балкончиками, бачите? Там непонятно, чи є той балкон, чи ні, чи що там має бути руфтоп, чи немає там руфтопа. Ну щось якось так. Ага. Отак. Коротше, так, Residence Building A. Це перше, значить, да, Building A. І це Building B. Так виходить. Я не пойму, що тут два офіси. А це, мабуть, для стражника, для охорони, ну, що охороняє там. Шановні, як воно пахне, це лелавадді, як воно добре пахне, мені оце подобається. Але воно, оці квіточки, бачите, якщо їх в воду не кидаєш, вони дуже швидко засихають, коротше. От що я вам скажу. Яка краса. О, яка краса. Коротше, треба їхати додому, а людей насправді стало вже набагато більше, і вони всі тут бігають і займаються спортом. Ну що, огляд зробили, прогулялися, за песика спокійні, і можна вже їхати додому. Такого.